У Луцьку відбувся дитячий зимовий турнір із футзалу. За головні трофеї змагалися учні 8-9 класів з різних шкіл Луцької громади. Яка школа виборола кубок? Першості бачила Ольга Яцюк. Впродовж 3 днів на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи тривали запеклі дитячі матчі з футзалу, де за першість змагались 18 команд. Після групових поєдинків у лідери вийшли футболісти 6 луцьких ліцеїв – 5-го, 10-го, 21-го, 27-го та 30-го Боголюбського і 32-го Заборолівського. Проте фінальні матчі довелось тричі переносити через постійні повітряні тривоги. І в останній день січня все ж вдалося дограти футзальний турнір. Три найсильніші команди почергово провели зустрічні ігри, аби визначити переможця. У поєдинку команди Заборолівського ліцею із школярами Луцького ліцею номер 10 виграли останні. Відкрити рахунок вдалося лише наприкінці гри. Майстерність воротаря Владислава Луця просто дивувала. Діставав, здавалось, неможливі м'ячі, але наприкінці втомився і пропустив 2 гола. Дуже важко тримати концентрацію протягом всього матчу, і все ж таки на останніх хвилинах нам не вистачило. Ми трошки розчаровані, що ми не змогли вже, напевно, що зайняти перше місце. Проте ми будемо, у нас ще залишається одна гра, тому ми будемо старатися у ній реабілітуватися. І дійсно, у наступній грі зі школярами 30-го Боголюбського ліцею їм це вдалось. Двічі пробили ворота суперника і один м'яч пропустили у свої. Головним претендентом на переможний кубок стали футболісти Луцького ліцею номер 10. Маючи одну перемогу, необхідно було ще виграти у 30-го ліцею, що зробити вдалось досить легко. Повністю реалізували свій потенціал і забили 6 голів. Тож, за підсумком ігор, бронзовим призером стала команда Боголюбського ліцею номер 30. Друге місце посіли футболісти Заборолівського ліцею номер 32. І найсильнішими стали школярі Луцького ліцею номер 10, які і вибороли переможний кубок. А учасника команди Станіслава Шклярука визнано кращим гравцем турніру. Всі команди були доволі хорошого рівня, але наша команда була більш сильна індивідуально, більш у складі цієї команди ми вже граємо років 3 десь, тому ми були більш зіграні. Кожна команда отримала, крім медалей та кубків, і призи від фонду Ігоря Палиці тільки разом – футбольні м'ячі, які дуже актуальні для тренувань. Уже кілька років поспіль ми проводимо турніри на призи фонду Ігоря Палиці тільки разом. Проводимо їх з футболу, волейболу, баскетболу. Цьогоріч діти шкіл нашої Луцької громади змагалися з футболу. Цього разу долучилося багато шкіл із тих населених пунктів, які до Луцька приєдналися. Це і Боголюби, і Забороль. Власне, ці дві команди стали фіналістами. Нам дуже приємно, що діти стають вмотивованими для того, аби і надалі займатися спортом, тому що розуміємо, що спорт – це здоров'я, це сила духу, це міцність, це витривалість. Дуже вдячні вчителям за те, що, незважаючи ні на що, вони продовжують тренувальний процес, заохочують дітей займатися спортом. Зараз не так вже багато є змагань, дітям хочеться змагатися, хочеться того адреналіну, емоцій. Діти постійно готуються, в нас, кажу, постійно секція є, постійно діти займаються. Звичайно, хотілося б тільки побільше таких змагань. Організатори турніру окремо нагородили кращих гравців у кожній команді, аби підкреслити їх старання та заохотити до подальшого вдосконалення. Я вперше отримав такий кубок і радий, що наша команда зайняла 3 місце. Команди дуже сильно були, але ми викладалися на максимум. Діти завжди раді змаганням, тому важливо і в такий складний час дарувати їм цю можливість. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.